Доброго дня, шановні пані і панове. Я дуже радий такому інтересу до конференції і такому представництву на конференції. Я дякую тим гостям, які приїхали. Вчора мені довелося спілкуватися з гостями з Індії. Нелегко їм прийшлося, але я теж хотів би, щоб їм дуже сподобались стартапи, дуже сподобалась конференція, сподобався Київ, сподобалась Україна в цілому. Нас, уряд, дуже цікавить все, що відбувається в високих технологіях, тому що це шанси, це в першу чергу шанс для країни. Ми можемо мати галузі з високою доданою вартістю, які не призводять до екологічних проблем, до техногенних проблем, і які можуть давати великі експортні можливості. А це означає, що ми можемо попасти в перелік багатих країн. Це шанс для молодої людини, тому що вивчаючи математику, фізику, біологію, хімію, така людина може стати заможньою своєю головою, своїм розумом. Ми, безумовно, робимо велику ставку на IT, тому що ця галузь дуже швидко зростає в Україні. І тут ми бачимо свої конкурентні переваги. Зростання в 40% сьогодні не демонструє практично ні одна галузь. І це вже одна третина нашого експорту, скажімо, по той ж хімії, хімічної продукції. Ми також добре розуміємо, що високі технології, і тут якраз завдання держави не регулювати, не контролювати якісь процеси. Тут треба створити екосистему для високих технологій і відійти в сторону. Це саме головне. Що нам вдалося зробити за останній час? Я вважаю, не так багато, як хотілося, але дещо зробили. Ми понизили ставки для IT-підприємств до 5% з сьогоднішніх 21%. Ми змогли поставити нульову ставку ПДВ на продукцію, на IT-продукцію. Для нас зрозуміло, що освіта – це одне з серйозних конкурентних переваг. І ми рухались і в цьому напрямі. З 1 вересня всі діти з 1 класу почали вчити іноземну першу мову. Перший раз ми ввели з 5 класу другу іноземну мову, а основи інформатики ми ввели з 2 класу, з 9 перевівши на 2 клас. І це вже почало діяти. Разом з 2 ректорами Київської політехніки і Києво-Могилянської академії і робочою групою, яку вони сформували, ми підготували дуже цікавий закон про вищу освіту. Переконаний, легко він проходити не буде, тому що дуже інноваційний і міняє правила гри дуже серйозно в вищій освіті. Але я переконаний, що нам вдасться зробити це і прийняти його. Що не вдалося, над чим будемо працювати? В першу чергу нам потрібно зменшити єдиний соціальний внесок і зменшити податок на доходи фізичних осіб. Ми розуміємо, що галузь працює багато, великий відсоток галузі працює в тіні. І для того, щоб позбавитися цієї тіні, ми повинні піти на ці кроки. Ми попробували провести закон через Верховну Раду, поки що не вдалося, але ми будемо наполегливі, і я переконаний, що ми зможемо це зробити. Багато опонентів говорять, навіщо розвиток цієї галузі? Тут один аутсорсинг, не лякається. Ми знаємо, що після аутсорсингу прийдуть свої компанії, прийдуть свої продукти, і те, що ми відслідкували, те, що зробив Вютл з Гуглом разом, тільки-тільки от на днях, я переконаний, що це тільки перша ластівка. Хотілося б всім побажати, щоб таких ластівок в Україні було більше. Успіхів конференції і успіхів вам. Дякую.